Вітаю всіх на каналі. Сьогодні вирішив зробити огляд на кутову шліфмашину Дніпро-М GS98 та відгук на фірмовий магазин. Як із фрезером Дніпро-М, перше, з чим я зіштовхнувся, це ввічливі консультанти, які і запропонували забрати моє замовлення в магазині. Коли я потрапив до магазину, мене приємно здивував простір. Чистота. Всі полиці з інструментом були без бруду, без пилу. Просторний, освітлений великий зал. Ввічливі та гостинні продавці одразу запропонували мені каву або чай. І ще саме що приємне, без подарунку я з магазину не вийшов. Ось так приємно, коли компанія думає про своє ім'я. На цьому досить, бо будуть в коментарях писати, що я лобіюю інтереси Дніпро-М. Або ще щось. Що ми маємо по самому електроінструменту? Картонна коробка. Інструкція з експлуатації. Запасні щітки. Чек. Захисний кожух, звичайний, не бистрозйомний. Ручка. Ключ для зняття оснастки. Сама кутова шліфмашина. Кабель 3 метри. 3 роки гарантії. Сам інструмент не має прорезинених місць. Ручка також звичайна. Має кріплення в двох місцях, зліва та справа корпуса редуктора. Зажимні шайби з насічкою. Підшипник захищений. Сама кутова шліфмашина має потужність 720 Вт. Для 125 округа цього достатньо. При 11 тисячах оборотів за хвилину на холостому ходу. Так, трішечки є люфт. Але фіксація чітка. Давайте включимо її та послухаємо, як вона працює. Плавного пуску немає, регулювання обертів також немає. Звичайна модель. Але зарекомендувала себе дуже добре. Будемо працювати та поновлювати свою майстерню новим інструментом. Всім дякую за огляд. На все добре, до побачення.